От обробок не було практично в цьому році, тільки гербіциди вносив при стовбурну смугу. От, весною мульчували соломою. Бачу, що солома ефект дала. Тобто врожай непоганий, грушки одномірні. О, тут бачимо, дерево трошки перегружене, калібр недостатньо великий. В цілому зібрано біля 60 ящиків, це десь 2 тонни. От, що стосується яблунівської. От, на наступний рік буду різати жорстче. От, такої кількості великих грушок не потрібно. Хай вродить трошки менше, але буде більший калібр. По якості плодів зауважень нема. Нема ні парши, ні плодожерки, ніяких. Тобто плоди відмінної якості, не дивлячись, що не було жодної фунгіцидної обробки. Еко. Екопродукт. От. Дякуючи погодньо-кліматичним умовам Поділля, ми можемо вирощувати екологічно чисті фрукти абсолютно без застосування пестицидів. От. Так що дякую за увагу. Бажаю всім удачі в їх нелегкій садовій праці. Дякую за увагу. Всього вам доброго. До побачення.